Як ви оцінюєте гру? Непогано, якщо чесно. Хоч у нас і була мало було замін, але я думаю, ми справились з тою командою. З п'яти, думаю, на четверочку ми справились. А як ви оцінюєте гру? Я це не нормально, нам головне готуватися к наступну, грубо говоря, ко второму кругу. Перший круг ми закінчуємо дві гри з Київбаскетом, які йдуть на второму місці, там, ну, виграти нереально, поборотися з ними, показати своє і награти те, що нам потрібно. Награти молодь, молодь от уїхала, граємо, поки 9 чоловік, 8. Тобто, потрібно награти і грати, готуватися до другому кругу. А скільки ще матчів залишилося до кінця першого кола? А тут дві гри, от сьогодні і завтра, це перше коло. І потім йдете на зимову перерву? Ні, ми ще їдемо вже дві гри слідчого кругу і грати слідчого суботу, п'ятницю суботу. З ким будете грати? З ними ж, з Києва ж баскет. Є мета вийти в плей-офф, поборотися? Звісно, є. Звісно, у нас є можливість поборотися за 5-6, які попадають в плей-офф. Угу. Там що вище, не знаю. Фінішуєте, ну, друге коло десь в березні? В березні, так. Закінчиться. Починається коли? В січні. А в січні почав? Да. Добре, дякую. Січні. Як ви оцінюєте гру? Ну, ви знаєте, сьогоднішня команда Вінниці немножко розбалансована, просто, очевидно, із-за болезней, із-за травм игроков, вони не повним составом грали. Це дало нам можливість в повній мірі використовувати весь состав. Ми поберегли сьогодні капітана команду Кристину Філєвич, вона не виходила зовсім, тому що чуть має осложнення після ковіду. Вот. Ну, і ми... Фактически молодые игроки получили больше, наверное, времени, чем основные игроки. То есть мы не злоупотребляли счет на табло. Як оцінюєте гру? Оцінюю гру, ну, з дороги більш-менш нормально, але могли краще. В защиті багато пропустили, 43 очка, могли більше і забити могли більше. Багато не попались під кільце. Це концентрація. Тренер нас налаштовує, але ми не можемо це виплатити в гру. Ми будемо старатися, завтра хочемо показати ще кращу гру, ніж сьогодні.